Друзі, нагадую, в нас триває три акції. 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу, приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш погляд. Друзі, всім привіт! Дивіться, у вас на відвантаженні йде тракторець Юта 244 СК, де по знижці спеціальна ціна мінус 900 доларів від старого прайсу з доставкою, з усіма документами. То в нас моделька іде Юта SX на широких колесах, бокова коробка, і сам в собі бренд YTO, дуже хороша якість, що по кузову, що по мотору ютовський, за ними всі ганяються, за тими моторами. Ходова йде 35-шна, 350-354 СК, регулюється колія по диску, по ступиці трошки, задня резина широка. Дуже непоганий варіант. З бюджетніших варіантів йде на відправку Scout XT244, коробка 6 на 2, то Sintai зразка Scout вже нового року, саме нова модель, 8 місяць 23-го року. Дивіться, який вже легкокрасочний іде, як в дорогих скаутах, такий якісний, темно-сірого кольору, 244-ка з передком, з трьома циліндрами, з гідропідсилювачем керма. Дуже теж достойний варіант, 6 на 2 коробка, одна швидкість в ОМУ, одна гідропера вже йде з бистросіловними конекторами. От, такий варіант більш бюджетний, він йде там 5,5, вроді щось таке. По грошах, точніше, вточняйте по номеру телефона. От. І тут ще готується Кентавр 240, то 22 сили з мототракторною коробкою. Такий його мототрактор. 2600 він іде, чи 2650 з доставкою. 22 реальних сили, широка резина задня 9,5, розсувна колія. Моделька йде теж 6 місяць, 23 рік, 240B Кентавр. Дніпропетровськ постачає, 2 роки гарантії. І, звісно, то вже продали, але буде ще топ дядя Федя, 244-й, DG2 з дводисковим щепленням, самий новорочений. Рівна підлога, реверс, дискове щеплення, 2 гідропари штатні, 2 швидкості в ОМУ. Таке навісне, широка резина теж, розбірна колія задня. Гідропідсилювач, 2 насоси, от такий з сучасною приборкою, повністю тут все зашито, під кабіну зразу можна ставити, що тут зашито ззаді, тут все повністю, дуже непоганий варіант, доставочка безкоштовна, без предоплати, розрахунки всі на місці, номер телефону бачите внизу, набирайте, мінітрактор Укр, пока.